Вівторок, 21 липня. Як завжди на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв». Телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про головні теми коротко. Миколаївщину відвідав президент України Петро Порошенко. Глава держави проінспектував військові навчання підрозділів морської піхоти, передав військовикам американські всюдиходи та вручив нагороди кращим із кращих. Наша знімальна група повернулась із зони бойових дій. Матеріал про проблеми бійців 28-ї механізованої бригади у випуску далі. Проект миколаївських громадських активістів «Чисте місто, чистий пляж» став переможцем всеукраїнського конкурсу проєктів з благоустрою громадських зон відпочинку та отримав грант 120 тисяч гривень на впорядкування міського пляжу «Стрілка». У Миколаївській області з робочою поїздкою побував президент України Петро Порошенко. Глава держави ознайомився з ходом тактичних навчань Військово-морських сил України. Мета навчань – підготовка підрозділів Військово-морських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на Приморському напрямку, зокрема Маріупольському. Тривали вони протягом 2 днів поблизу Волоської коси і військовому полігоні «Широкий лан». Завершальну фазу навчань проінспектував Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Останній рік для наших воїнів, морських піхотинців, став роком справжніх випробувань. Випробувань на мужність, на патріотизм, на вірність військовій присязі і народу України. Я вас вітаю! Ви, дорогі мої, цей іспит склали чесно. Глава держави особливо відзначив активну участь морських піхотинців у виконанні завдань в районі проведення антитерористичної операції. Петро Порошенко вручив військовим державні нагороди за особисту мужність та героїзм, проявлені під час участі в АТО на території Луганської та Донецької областей. Під час перших навчань новоствореної бригади морської піхоти особовий склад продемонстрував високе бойове злагодження і готовність до виконання бойових завдань. Бригада морської піхоти тривалий час в Україні не було. Був батальйон морської піхоти, і він виконував завдання в зоні ведення антитерористичної операції. Для того, щоб провести злагодження бригади, він був зосереджений тут на полігоні, безпосередньо з зони бойових дій, виконав завдання під час бригадного тактичного навчання, і зараз вони повертаються в зону вже в складі бригади. До участі в навчаннях було залучено більше 100 одиниць техніки, 9 літальних апаратів, 5 кораблів та суден, близько 1500 осіб. Поставлені завдання морські піхотинці виконували спільно з танковими підрозділами, протитанковою артилерією, інженерними підрозділами за підтримки штурмової та армійської авіації, реактивної і ствольної артилерії. За результатами навчань глава держави висловив переконання в професіоналізмі української морської піхоти. Я пишаюся такими українськими воїнами. Зараз 3 батальйони, які ви бачили перед собою, оснащені технікою, навчені, і 1 дивізіон відправляються в Маріуполь, прямо звідси. Таким чином Україна посилює оборону Донбасу та зробить все для того, щоб захистити свої морські рубежі і Маріуполь. Петро Порошенко наголосив на відданості України повному виконанню своїх зобов'язань за мінськими домовленостями. 36 хамерів, які позавчора прибули в рамках військово-технічної співпраці з Сполученими Штатами Америки, їх було більше сотні, 36 вже доставлено в нашу бригаду морської піхоти. І після дообладнання озброєнням також беруть участь в захисті суверенітету, територіальної цілісності і незалежності української держави. Президент зазначив, що на полігоні «Широкий лан» відбувається підготовка десантників, мотострілків, розвідників, спецпризначенців, морських піхотинців. У присутності глави держави відбулася церемонія відправки бойової техніки в зону проведення антитерористичної операції. Тетяна Гуменна, Олександр Попов, ТНМ. Президентські навчання. В Очаківському районі сьогодні було гаряче і гучно. Там військовики захопили Волоську косу. Територію серед білого дня обстрілювали з повітря та зі сторони лиману. На територію з літаків та катерів висадився десант, бойові дії розгортались і на суші. Саме так сьогодні розпочався один з елементів тактичних навчань бригади морської піхоти Військово-морських сил України. Інспектував навчання президент України Петро Порошенко.
Навчання проводилось в акваторії Буського лиману за участі підрозділів морської піхоти, сил спеціального призначення, кораблів і катерів Військово-морських сил України, а також літальних апаратів морської авіації, повітряних сил і сухопутних військ Збройних сил України. Головне завдання морської піхоти – висадитись на узбережжі, аби відтягнути на себе сили умовного противника та надати можливість основним силам здійснити прорив та створити сприятливі умови для виконання рейдових дій у глибину оборони противника. Практичні навички особового складу відпрацьовувались у динамічній обстановці, максимально наближеній до реальної. Перед початком бойових дій та захвату плацдарму місцевість перевірила вертолітна розвідка. Потім на узбережжя висадились повітряний та морський десант. Пехотинців прикривали зі сторони лиману. Умовний противник тримав оборону плацдарму на суші. Також відпрацьовувалась міжвидова взаємодія з моря та повітря. Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко високо оцінив бойову майстерність та професіоналізм бійців військово-морських сил. Сьогодні, під час проведення навчань на висадку морського десанта, я ще раз переконався в бойовій майстерності і рішучості морських піхотинців, льотчиків, розвідників, які продемонстрували високі бойові здатності, високий бойовий дух і готовність захищати батьківщину. Військові зазначають, такі навчання проводяться задля підготовки підрозділів військово-морських сил до можливих сценаріїв розвитку подій на Приморському напрямку, зокрема Маріупольському. Військові впевнені, поставлені керівництвом завдання виконали на 100%. Конечно, сложно. Выполнение задачи в четком выполнении. Ваша оценка сфера. На пятерочку. Військові дії тривали недовго, але відпочиваючи на узбережжі від побаченого були у захваті. Хочеться сказати так, що якщо дійсно щось, не дай Бог, в країні буде, у нас дійсно ребята готові ко всьому. Учення, техніка. Войска, все очень красиво, все натурально. Ну, то есть армия работает, все как положено. Я думаю, у Украины оборона есть. Будем надеяться, нас защитит всегда. Наталья Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Знімальна група нашого телеканалу повернулася з зони бойових дій, побувала на передовій. За допомогою звернулись бійці 28-ї механізованої бригади. Хлопці мали ще минулого місяця демобілізуватись, але керівництво не відпускає, мовляв, немає ким замінити. Вже 10 місяців бійці воюють, але й досі не бачили рідних, не мали законної відпустки і ротації. На початку поїздки, коли волонтери зупинились перепочити біля придорожнього ринку, небайдужі продавці, дізнавшись, куди ми направляємось, почали зносити овочі та фрукти, вітаміни хлопцям на передову. Передавали їм привіт, просили швидше вертатись. Надо підтримувати наших ребят. Вони ж стараються вроді за нас там, як би не було. Ну, государство наше не підтримує їх почему-то от. Так получается. Ребята, держитесь, как бы там не было. Слава Украине, героям слава. Людмила кожну другу неділю їздить до зони АТО. Там служить її син, там кожен воїн став для неї рідним. Людмила буває там, куди не всі волонтери довозять гуманітарну допомогу, на самій передовій. Это больно и тяжело смотреть на ребят, на уставшие глаза, как они под этими бомбёжками. Нам очень хорошо помогают. Знаете, как говорится, один в поле не воин. Москаленко Вікторія Вікторовна, Надіч, Нона. Красноармійськ – це останнє місто, де люди живуть більш спокійно, хоча це третя лінія оборони. Далі – передова. Всі бійці 28-ї механізованої бригади повинні були демобілізуватись ще 21 червня. У зоні антитерористичної операції вони знаходяться вже більш ніж 10 місяців. За цей час лише дехто був вдома по 8 днів. Не на камеру. Хлопці кажуть, що їм недоплачують кошти за участь у бойових діях. Звертались до начальства неодноразово, але результату немає. Іван з 17 березня служить на передовій. Його обурює ставлення держави до людей, які боронять її незалежність.
Чого нас обманюють? Постійно нас обманюють, офіцери, нас всі обманюють. От нам пообіцяли зарплату, наприклад, стільки-стільки, наплатять на половину менше, навіть на велику половину менше, уже обманюють. От я питаю командира, де мені сухпай? Мені положено сухпай кожен день, да. Наприклад, я служу, мені треба сухпай кожен день. Нема. Я питаю, ну де він? А він говорить, що тебе погано кормлять, як нам волонтери приватісти. Ну, мені це дуже, дуже погано. Дорога, якою рухається автомобіль з гуманітарною допомогою, досить близько до позиції агресорів. Так виглядають більшість будівель другої лінії оборони. Ну а ми рухаємось далі на передову. Навколишня місцевість лякає. Напівзруйновані будинки та магазини, земля поколупана глибокими воронками від снарядів. Валерій родом з Миколаєва. Вже 9-й місяць хлопець несе службу на передовому блокпосту. За 200 метрів – російсько-терористичні банди. Ні ротації не було, ні виходу в нас не було, нічого не було. Далі вже Донецька область, далі вже нікуди їхати. Це саме передова. То есть дальше, блин, я не знаю, куда дальше. Дальше разве що в Донецк. До таких позицій, які знаходяться у найнебезпечніших місцях, гуманітарна допомога доходить вкрай рідко. А нам привозять наші, воєнні привозять сюди волонтери, блин, это ви самые первые, наверное, которые приехали, блин, потому что сюда ніхто не доїжджает. На передовій ходять чутки про президентський указ, згідно якого їх мають демобілізувати вже найближчим часом. Втім, достовірної інформації вояки не мають, але мають надію, що скоро будуть вдома. До нас вони звернулись лише з одним проханням – передати привіт своїм рідним та близьким. Хто мене знає, я всім хочу передати привіт. Ну, всім своїм. Я хочу передати привіт своїй дружині, своїм дітям, маленьким Павлику і Олесі. Ми скоро перевернемося з перемогою. Слава Україні! Передаю привіт рідним, близьким, хто мене знає, цей пламенний привіт. Прийдемо з перемогою додому. Привіт жені, доці. Незважаючи на тяжке положення в країні, на людські умови служби, нестачу продуктів, води, хлопці мають надію на краще. Віра у перемогу в їх серцях понад усе. Тож всебічна допомога українським героям – священий обов'язок кожного з нас. Це найменше, що ми можемо зробити. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Тварини в зоні АТО. Проникливий фоторепортаж з'явився в мережі. На світлинах зображені тварини, які живуть в зоні проведення антитерористичної операції. Ці фотографії вчергове доводять небайдужість і доброту українських солдатів. В умовах проведення антитерористичної операції дружба між людьми і тваринами найбільш чуттєва та віддана. Більше 50 тварин з районів бойових дій вдалося врятувати і прилаштувати волонтеру з Дніпропетровська Олені Тимошенко. Жінка-волонтер разом з чоловіком давно допомагають армії. А ось тваринами зайнялися випадково. Побачили маленьких цуценят, які декілька діб не їли і не змогли залишити їх на війні. Відтоді багато бійців самі віддають Олені тварин, яких знаходять на фронті. Головна мрія кожної жінки – стати матір'ю. Люди із обмеженими можливостями – не виняток. А от про те, чи створені наразі всі необхідні умови для таких жінок у пологових будинках, дізнавались наші кореспонденти. Ганна Миронюк – громадський активіст. В результаті травми втратила можливість самостійно пересуватися. Як і кожна жінка, вона мріє народити дитину, а тому її хвилює питання, які ж умови для таких, як вона, є у пологових будинках. Відтак ми завітали до жіночої консультації пологового будинку номер 1. На вході бачимо пандус, що радує. Двері широкі, просторий ліфт. Отже, є можливість пересуватися на інвалідній колясці. Завідувач жіночої консультації Майя Данч розповідає, що останнім часом до неї звертаються все більше жінок з обмеженими можливостями, є й ті, які вже стоять на обліку. У нас є два чоловіка, які стоять на учеті по беременності після ДТП, які принесли травми. Є дівчатки, які інваліди дитинства, два чоловіка, які стоять на учеті. Ну, в общем-то, ті проблеми, які з которыми они обращаются, мы по мере возможности их решаем совместно со смежными специалистами, невропатологами, травматологами.
А Ганна продовжує обстежувати приміщення та зважає на зручні і невисокі крісла у кабінеті УСД, який передбачає обстеження людей з обмеженими можливостями. Окрім цього, у поліклініці є палати та санвузол, що цілком влаштовує інвалідів. Тож пологовий будинок номер 1 Ганна оцінює позитивно. На даний момент у нас є консультація номер 1, де ми знімали, і ми бачимо доступність архітектурну, де є широкі двері, де ти проходиш санузел, спеціальні палати. Ти розумієш, що ти прийдеш за УЗІ, тебе не будуть ділити гроші. Да? Ти бачиш людське відношення, тому що там є камери, тому що ізначально там є пандус. І главврач нам пообіцяв убрати недоліки, які там є. Ми в це свято віримо, тому що якщо жінським колективом возле жінки стоїть мужчина, значить буде все добре. Щоправда, у пологовому будинку не вистачає спеціального поручню біля входу у будівлю та у санвузлі. Але головний лікар обіцяє протягом тижня вирішити цю проблему. Улучшення качества, якщо йому приємно, да, є чоловік, який лежить в палаті. І комфортно. Він не тільки прооперувати, да, або тільки родити, да, ще повинні бути умови і, відповідно, культура медичного персоналу. Це грає дуже велику роль у виздоровленні чоловіка. Також головний лікар підкреслив, що жінка завжди залишається жінкою, навіть якщо вона пересувається у інвалідному візку. А це означає, що вона може і повинна народжувати дітей. Це не грає ніякої ролі. Найголовніше, якщо немає нарушення менструального циклу, нету гормональних якихось проявлень, або ж спаєчних процесів, або ж оперативних процесів, якщо в жінки були. Тому кожна жінка може забеременіти. Фізіологічно повинна бути здоровою. Залишається лише побажати всім, без винятку жінкам, відчути щастя материнства. Єлизавета Сікварова, Максим Симоненко, телевізійні новини, Миколаївщина. Незабаром ще одним комфортним місцем відпочинку у Миколаєві стане більше. Активна і креативна молодь взялась за благоустрій пляжу «Стрілка». Відомий вітчизняний пивний бренд провів еко-конкурс на кращі проекти з благоустрою громадських зон відпочинку. Проект миколаївських активістів «Чисте місто, чистий пляж» увійшов до 10 кращих та отримав грант на 120 тисяч гривень. Миколаївський пляж «Стрілка» – одне з найулюбленіших місць відпочинку жителів і гостей міста. На жаль, через брак коштів, ремонту і благоустрою він не бачив 70-х років минулого століття. Але не дивлячись на це, місце користується популярністю серед миколаївців. Причина – відсутність в місті великої кількості більш-менш цивілізованих зон відпочинку біля води. Что в этот проект входит, это интересной конструкции лавочки, это идут навесы, причем, чтобы данное место было не только для летнего отдыха, чтобы здесь могли отдыхать и весной, и осенью, и зимой. Будут установлены несколько опор освещения на солнечных батареях. Во-вторых, по всей территории мы расставим как можно больше мусорных контейнеров, потому что все-таки лето и еще там полуосени, люди отдыхают, пьют воду, какие-то другие напитки, и чтобы им элементарно можно было выбросить какую-то обложку от мороженого. Идею разработали, а ось как повідомити, зацікавити та примусити громаду за нею проголосувати. Адже під час визначення переможців журі врахувало саме думку громади. Вирішення знайшлося саме собою. Так как мы молодежь и мы большинство своего времени проводим в социальных сетях, поэтому наша задача заключается в том, что оповещать людей и просить наших друзей репостить эту новость для того, чтобы они поддержали этот проект и как можно больше проголосовали. Мы благодарим всех жителей города Николаева за проявленную инициативу, за поддержку и надеемся, что в ближайшее время проект будет реализован и каждый желающий може приїхати і відпочити. Найголовніше, що проект знайшов відгуми в серцях жителів міста. Всі як один відпочивальники наголосили на необхідності облаштування зони відпочинку та висловили свої побажання з цього приводу. Звісно, ми часто приходимо з внучкою, з внуком. Маленьке місце, нам дуже подобається, але, к сожалению, воно не благоустроєне. Желательно, щоб було тут більше скамеек, роздівалок, щось зроблено для дітей. Світлана Яременко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
У фізкультурно-оздоровчому комплексі Миколаївського університету кораблебудування імені адмірала Макарова відбувся відкритий чемпіонат університету з бадмінтону серед ветеранів та любителів. Одним з учасників цих змагань був і наш позаштатний кореспондент Сергій Розумяк. 65 спортсменів віком від 25 до 70 років з 11 регіонів України, включаючи Автономну Республіку Крим, а також з Китаю та Молдови, визначали найкращих. Як майстри спорту, так і бадмінтоністи-аматори на миколаївських кортах здобували лише позитивні емоції. В першу чергу, завдяки бездоганній організації турніру. Мені турнір Миколаївський завжди дуже подобався, тому що він завжди проходив дуже душевно. За те, що дозволяють нам тут всім разом зібратися, поіграти і просто здорово провести час. Ми завжди з великим задоволенням, з радістю приїжджаємо сюди, граємо, знаходимо нових друзів і масу позитивних емоцій. Турнір удався, я так вважаю. Очень представительный. И люди отдаются полностью. Та аура, которая царит на ветеранских соревнованиях, они забывают все. Забывают проблемы, забывают работу. Царит дружеская атмосфера, потому что мы людей, которые играют сейчас на турнире, знаем уже не один десяток лет. Это уже как привычка, как наркотик даже в хорошем смысле. Люди приезжают, они не могут без общения. У нас очень сложились теплые отношения, мы дружим с 80-х годов. Незважаючи на домашню атмосферу турніру, спортивний принцип для кожного учасника був понад усе. І відомі музиканти, вчені, журналісти, депутати, економісти, лікарі, IT-менеджери, заслужені тренери, а також представники інших професій демонстрували свої найкращі ігрові якості. Кожна нова перемога наближала до п'єдесталу пошани. Найбільш болючим був програш у золотому двобої. Але, на жаль, медаль найвищої якості у кожному розряді лише одна. А з поразок треба робити висновки, і тоді у майбутньому можливі зміни на краще. Перші місця в одиночці, в парі, в одній категорії, друге місце в парі, в другій. Ну, успіхів у мене поки що небагато. Виступаємо в свою силу, робимо на площадці все, що можемо. Я доволен виступленням. Звісно, є неудовлетворенность в тому плані, що ну, не дуже ми зіграні з Володимиром Михайловичем Рябеньким. Вот. Ну, будемо над цим працювати. Я не програв поки ні одної партії, ну, тому що я діючий ще майстер спорту. Ну, і як би майстер спорту на всю життя. Разом с Александром Куниным золотые награды выбрали миколаївці Тетяна Фаріонова, Анастасія Савіна, Богдан Смола, Андрій Кротов, Олександр Добровольський, Володимир Середа, Євген Яцунський, Андрій Коптів та автор цього сюжету. Сергій Розумяк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Міжнародний день шахів, який відзначався 20 липня, миколаївці могли спробувати свої сили у сеансі одночасної гри у Каштановому сквері. Це свято проводиться за рішенням ФІДЕ Всесвітньої шахової федерації. В Україні воно відзначається з 2011 року. Цікавий і корисний спосіб провести вечір понеділка – пограти в шахи. Принаймні так стверджують організатори Миколаївського святкового турніру «Під відкритим небом». Його мета – привернути увагу суспільства до шахів як високоінтелектуального, доступного і наймасовішого виду спорту. Щоб люди бачили, що в нашому місті шахматний спорт розвивається, і тому наші воспитанники приймають участь для всіх бажаючих пограти в шахмати в даному Каштановом сквере. И пользуясь моментом, хочу сказать, что в нашу школу происходит набор учащихся. Мы берем с 6 лет. Занятия начинаются 1 сентября. Любой желающий, вне зависимости от опыта и возраста, может прийти и поиграть в открытую в шахматы и отметить таким образом День шахматиста всемирный. Вот. Данное мероприятие организаторами являемся мы, то есть я студенческий мэр, студенческий магистрат города Николаева. Проходит оно при поддержке Николаевского шахматного клуба, Федерации шахмат Николаева. Варто відзначити, що протягом останніх років спостерігається чітка тенденція до зростання популярності шахів серед дітей. В прошлом году я став бронзовим призером чемпионата України 12 лет. Ну, выиграл чемпионат области до 14, 16 и 18 лет. Ну и ну, сыграл там более такие, менее значимые турниры, ну там какие-то места получил.
Хоча три наші провідні гросмейстери були відсутні, вони зараз на міжнародному турнірі в Грузії. Любителі та аматори мали змогу зіграти з майстром спорту України та майстром-міжнародником Анастасією Рахмангуловою. Вона з родини шахістів і свою першу нагороду отримала ще в 4 роки. Настя щиро радіє тому, що у 2018 році шахи будуть представлені на Олімпійських іграх. Очень приятно, что наконец-то шахматы в нашем городе, в стране начинают обретать популярность. В прошлые годы такого не было, поэтому приятно, что уже какое-то движение есть вперед. Все-таки на самом деле в нашей стране сейчас, насколько я знаю, именно шахматы каждый год приносят золотые медали в копилку нашей страны. Охочих зіграти в шахи було багато. Вони зізнаються, що в повсякденному житті мало часу залишається для дозвілля. Проте навіть якщо протягом тривалого часу не вдається зіграти реальну партію, на допомогу приходить інтернет. До речі, однією з переваг шахів над іншими видами спорту є безмежні можливості її розвитку засобами всесвітньої мережі. Я когда узнал, что будет такая вот игра сегодня, решил обязательно прийти, как раз и время хорошее, погода хорошая. Почему бы на улице горожанам не поиграть в шахматы? Кто-то с детьми играет, кто-то между собой, можно сказать. Ну, я думаю, это здорово, и чем больше у нас таких мероприятий будет, тем как-то и жизнь города будет интереснее, насыщеннее, и больше возможностей для досуга будет. Імпровізований турнір тривав близько години, але учасникам, які виявляли бажання грати довше, ніхто не перешкоджав. Організатори заходу обіцяють, якщо ініціатива активістів буде підтримана громадою, то шахові поєдинки можуть стати доброю традицією міста. Оксана Слуцька, Світлана Яременко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Зустрінемось вранці. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!